Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Поєднання таланту, художніх здібностей, досвіду і великої любові до мистецтва. Саме таким ми бачимо художника, який прийшов до нашої студії. Це сьогодні знайомимося з членом Дніпропетровського відділення Національної спілки художників України, викладачем живопису та малюнку студії «Палітра» Університету митної справи та фінансів Ігорем Зайцевим. Пане Ігоре, добрий день, раді вас бачити, і дуже добре, що ви прийшли з собою, принесли роботи, і ми бачимо ось таку ще не закінчену, навіть вона закінчена, але вона ще пахне олією, просто неймовірна робота, і це для нас велика честь, що ми перші побачили її, перші є першими глядачами, і друга робота вже в рамі, вона вже сформована і готова, щоб показувати її на осуд глядачів. Так, привселюдно. Ну і, звичайно, ми сьогодні побачимо ще багато ваших робіт, бо є у вас виставки, і ці роботи також будуть представлені у нашій програмі. Тож, як починався ваш творчий шлях, пане Ігоре, і чому ви вирішили його пов'язати з художнім мистецтвом? Ну, дякую, по-перше, за те, що запросили, і мені дуже приємно завжди відгукуватися на такі творчі заходи. І такі, я вважаю, бесіди творчі, вони дають змогу навіть подивитись, де ти зараз знаходишся у цьому вирі розвитку живопису. І, безумовно, якщо сказати про мій творчий шлях, то можу сказати, що певною мірою я дуже вдячний Дніпровській школі живопису, тому що мені я прийшов пізніше у живопис, не так сказати, що класично, а от я, якби були ми співробітниками добрими з Петром Івановичем Магро, народний художник України, який приділяв мені велику увагу, десь років 4, можливо, десь 5 ми спілкувались так більш плотно, який давав мені, можливо, такі основи ремесла. От потім художник Євген Негода так дуже посприяв, тому що я дуже полюбив саме творчі такі пленери і бачу в них дуже велику користь, якщо брати художню справу, то для художника це дуже важливо. Це враження, перші враження, які потім і закарбовуються у роботах. Так, справді, пане Ігоре, коли люди спілкуються і коли є досвід інших митців, коли вони виїздять на пленери, коли бачать, що відбувається і як взагалі художники бачать цей світ, то, звичайно, що ця творчість, вона стає ширшою і дає більше можливостей. І ось хочеться, пане Ігоре, запитати вас з приводу того, взагалі, як стати художником. Чи потрібно від чогось відмовлятися? Бо зараз художники, вони, можна сказати, залишені самі по собі і немає такої підтримки, там, чи державної, чи, можливо, фінансової, ще якоїсь іншої. Тобто художник сам по собі повинен відмовитись, мабуть, від чогось, аби творити. Цікаве запитання. Я так розмірковував про це, і можна сказати, що є дуже багато тих, хто закінчує фахові виші, можливо, коледжі і так далі. Але ж він не, або вона не стають художниками. Чому так саме виходить? Тому що, можливо, перший поклик, він потім не розкривається, і людина перебудовується в своїх цілях, в своїх задачах. Можливо, він більш ширше бачить свою якусь фаховість. І далеко не всі стають художниками, так? І, наоборот, є багато прикладів, коли людина, навіть не закінчуючи зразу фахові якісь, можливо, заклади, да, вона живе як художник і творить, і вникає в цю тему. Тому що, напевне, це залежить від самої людини, від того стержня, який в ній є, як вона себе відчуває. А ви як, пане Ігоре? Чи вам доводиться так, щоб можна було сумістити якусь справу свого життя окремо, можливо, так, з творчістю? Чи ви тільки малюєте? Ні, безумовно, університет митної справи та фінансів, я досить багато там уже працюю,
на кафедрі фізичного виховання, а живопис – це якби покликання, це те внутрішній стан твій, так, певною мірою, але це як друга у мене така особистість. Ну, але коли б вам сказали, наприклад, вам би задали питання, Юля, а ким ви себе відчуваєте, да? І ви б тоді б сказали. Так, ви знаєте, да? Ну, я теж бачу, що не тільки щось одне, а людина може бути різноманітною, вона може і тут себе проявляти, і там, і багато де, і відчувати від того себе ще краще, почуватись ширше, так, в цьому світі, тому що ти можеш не лише показати себе з одного боку, а ти можеш розвиватися, і, можливо, інша якась справа теж буде приносити успіх. З приводу тих робіт, які ви представили на виставку, от окреме питання, тому що там зібрані, мабуть, ваші кращі роботи, на ваш погляд. Ну так, ця виставка зараз такою получилась досить таки обширною, і там представлені твори, хоча я думав зразу за 20-й рік, 19-й, можливо, там 21-й показати. Але потім трошки получилось так, що більше ми виставили. І 97 робіт там представлено. І, по суті, це якби... дуже багато. 97 робіт. Це скільки років? За скільки років це зібрані вони? Ну, там представлені роботи з 11-го року, по-моєму. І от до 21-го. Деякі є вже в 21-му. Але не всі, тому що я бачу, що ці дві роботи залишилися ще, мабуть, вдома. Є багато намальовок. Так? Так, етюди є, але таких, щоб більш закінчені роботи якісь, то я багато, звісно, туди віддав. Художники часто дивляться на свою роботу і вважають, що вона ще не завершена. От, ну, немає того, тої межі, от коли хочеться сказати, ну все, добре, я її відставляю. Досконало, так? Да? Досконало вже зроблена ця робота, мені вона подобається. І дуже часто ось є такі сумніви, чи вони вам присутні. Так, безумовно. Це, мабуть, як кажуть, приділа совершенству нет, або досконалості. Да? То, безумовно, коли ти вже зробиш, тоді ти вдивляєшся, дивишся на роботу і бачиш певні моменти, які б ти, можливо, ще хотів би додати. Багато художників вивішують навіть роботи на стіну. Для чого? Так є і термін такий, щоб вона вивісилась. Да? Тобто тоді вже видно якісь кусочки, там, що можна додати. Часто дуже художники сидять, вони живуть цим, вони в творчих задумах, в творчих думках весь час. І можуть їсти, наприклад, і дивитись на цю роботу, ходити щось робити і дивитися, можливо, щось треба там додати, домалювати. І це такий весь творчий процес, який займає, охоплює усе життя. А художник – це, мабуть, таке покликання особливе. Коли він не один живе в цій справі, а уся його родина. Мабуть, теж художниками стають. Ну, так, допомагають, безумовно, і жінка, і до мами я коли приїздю, то також вони мені певним чином, і, по-перше, надають змогу малювати, час надають, і таким... Да, таким от чином ми якось співробітничаємо. Ось ми бачимо, є у вас представлені і живопис тут, різний, різноманітний, і пленерні роботи, і натюрморти, дуже гарні роботи. І що хочеться відмітити, що ви передаєте настрій, характер і навіть погоду. Тобто, якщо холодно, то якісь такі у вас кольори холодні, вони поєднуються трошки з теплими, але видно, що такий контраст. А ось тут дуже тепло, сонечко, ну, по-різному, різні зовсім роботи, надзвичайні. Як ви доходите до таких станів уже, як ви передаєте це все? Ну, безумовно, це в цьому і є, мабуть, сенс живопису. Якщо ти, наприклад, на пейзажі працюєш, то хочеться найбільш точніше виразити саме той стан природи. Бо що нас надихає? Нас надихає той стан природи, коли ми виходимо і пишемо. Да? Буває так, як сказав наш відомий художник Валерій Самохвалов, наш дніпропетровський художник, прекрасний. Він сказав, якщо в тебе немає подиву, то тоді навіщо ти це взагалі і взявся писати? Тоді воно, каже, нікому і не потрібно. Тобто він хотів сказати, що якщо в тебе це не вразило, і ти тоді в повній мірі це не зможеш передати. Да? Так, звичайно. Переробити, інтерпретувати сюжет. І, звісно, на той стадії, настільки ти готовий тоді зробити цю роботу.
Тому, безусловно, це, безумовно, враження, перше враження. А вам подобається щось так особливе, що вам хочеться передати? Чи бувають такі роботи, коли треба подумати, коли якісь фантазійні хочеться зробити роботи, чи, наприклад, такі, яких не було ніколи? От я дивлюсь, є у вас, наприклад, такі пейзажі, які, можливо, так звичайним оком не побачиш. Uh-huh. Тобто там, звісно, що там допрацьовано вже, і там є ваше бачення. Так, да, дійсно. В цьому якби сенсі, мені здається, що можна створювати і свій, якби свій світ, да? Але ж відштовхуючись від тої реальності, яку ми бачимо, але інтерпретувати з притаманним саме тобі виразом. І тоді виходить така робота, яка дійсно вона оригінальна, вона дійсно несе отой відпечаток твого погляду на світ. Угу. А сучасні художники справді зараз вільні у своєму виборі, вони можуть показати будь-що і можуть додавати до своєї роботи те, що їм хочеться. Але ж академізм, він все ж в ваших роботах присутній, тобто така класична робота, вона все одно є. Ви не відходите від цього? Ну, безумовно, безумовно. Художник повинен знати, як він будує композиційно, які він кроки робить зразу, коли ти пишеш, да, чи ти прописку, чи ти робиш пізніше лісіровками, може це Алла Пріма, ти робиш за один сеанс, але декілька вже використовуєш таких слоїв. Тобто технічно це завжди дуже цікаво і, безумовно, має значення, як ти побудуєш роботу. Тому що там буде більше в тебе неба, або, наприклад, більше, можливо, землі менше неба, але ж далі такі цікаві. Або це камерна робота буде. Тобто... Ну, справді, у вас є все. Коли дивишся над кожною роботою, видно, що ви дуже довго працюєте. А чи є роботи, які написані у вас просто одним настроєм, одним подихом? Так, так. Є такі роботи, які написані швидко. Ну, ця робота, от, так як Петро Іванович мене вчив, класична більш. А оця ось написана бистро, швидко я зробив цю роботу. Вона, до речі, десь 60-65 на 90 там піони. Велика така. Так, угу. Але зроблена десь там біля 2 годин. За дві години бистро можна створити роботу, так, і так. Не хочеться вже до неї торкатися і щось допрацьовувати. Так, коли там є настрій, і ти зміг викластись, як кажуть. То тоді так, робота состоялась. А чи бувають такі у вас роботи, коли вам хочеться їх трошки відставити і на потім, ну, може, через 2-3 роки, а потім ви її дістаєте і дивуєтеся, чому ж я її тоді не помітив, вона зараз така? Точно, є, Юля, спасибі, це дуже цікаве таке запитання. І декілька робіт у мене таких було, що я відставляв, дописував, десь через рік вертався до цього. От. І одна з них якраз представлена зараз на виставці в музеї українського живопису. Це весняна пісня. Я її починав у 20-му році, навесні написав. Вона велика, 1,30 на 1,10 метра. А дописав уже перед виставкою. Тобто, ну, благо, що недалечко там писати мені все. Є в Сурському, так що. Чи є у вас майстерня, де ви працюєте? Так, у мене майстерня є в університеті митної справи та фінансів, але ж і вдома також зараз ми переїхали в Сурсько-Литовське. Також я собі роблю майстерню. Ну, ще не закінчена, але є. Є. Є, де працювати для художника, це найголовніше, бо йому треба простір. Якщо в нього є простір і є бачення, то він зможе зробити більше. Ну і я хочу, знаєте, зупинитись на цій роботі, оскільки вона найсвіжіша, отак можна сказати, найновіша. Тут стільки мазків і така цікава техніка. Як вона правильно називається? Чи це, можливо, ваше вже особисте? Ну, я використовую мастихін, коли пишу. Пишеш роботу, наприклад, ось сонечко сідало, в тебе дуже мало часу, і перший, коли ти поклав вже перший слой, потім вже можна працювати і брати мастихін, щоб більш звучно получалось. І, можливо, я використовую так, щоб краска, можливо, і більше краски йде, але ж вона більш, виходить, робота такою експресивною. І тому, коли мало часу, ти просто стараєшся точно попасти у колір і в тон, і полутон.
Ну, така експресія, це завдяки, мабуть, тому рухові, який повинен бути в цій роботі. Так. Якщо це дерево, ну тут ми бачимо, які тут гарні гілки, воно просто перекликається з іншими кольорами. Я завжди дивуюсь, як ви так пишете дерева. Вони неймовірні, вони завжди от в усіх роботах. Дякую. І, ну, я знаю, що у вас є там секрет, але ж, мабуть, ви його не будете нікому цей секрет передавати, розповідати про нього, бо ну, просто це треба залишити. Для когось, можливо, так? Комусь ще передасте? Чи є та людина, якій вам хотілося би передати свою майстерність? Ну, на даний момент приходять, допустимо, займатися в студію деякі, ну, або більше на пленерну живопис виїжджаємо. Ну, певним чином я ділюся тим, як можна написати дерево в такій манері, якщо це саме такий більш експресивна манера. Але ж не треба забувати, що все ж таки художник повинен так написати дерево, щоб воно було видно, що це груша, або це, як каже Кублік, наш видатний художник, да? Це дерево должно показати, це яблуня, це груша. Нічого собі, знаєте, не всі можуть відрізнити насправді яблуню від груші. Ну, яблуню від груші можливо відрізнять, але є багато дерев схожих між собою і дуже складно взагалі відрізняти. А ось тут яке дерево? Тут шовковиця. Шовковиця тут. Ну, дуже гарно. За кольорами, за фарбою, за настроєм, за цією експресією так вийшла ця робота. Ну, мені хочеться, навіть, знаєте, понюхати ось ту фарбу, бо вона ще пахне свіжою олією. Коли художник, ось він тільки її написав, вона ще така нова, це завжди додає якогось блиску. І мені здається, що от коли вона свіжа, вона найкраща. Бо потім їй чимось треба покривати, мабуть, щоб вона знову набула шарму. Ну, через рік, не раніше треба покривати взагалі. Ну, я хочу сказати, що цю роботу я приніс якраз для вашої студії. Кращі студії, кращі роботи. Да. Супер, так, що дуже вам дякую, бо нічого собі. Ну, бачите, не дарма ми так до неї вже привчили свій погляд і взагалі дуже подобається. Ну, хочеться ще наостанок показати ось такий невеличкий, як називається, це така брошурочка, так? Як вона виглядає, ось бачите, Ігор Зайцев живопис. Ну, тут можна побачити ще ваші роботи, вони теж представлені, мабуть, десь, можливо, це не всі, звичайно ж, багато у вас робіт, але тут якраз видно, в якій техніці ви працюєте, як саме можна побачити ці роботи, ну, ось так дуже гарно це теж виглядає. І зі зворотнього боку також ось є про вас трошки тут написано. Ну і, звичайно, що такі неймовірні півонії. Тут ми бачимо такий колодязь в старому дворі. Ну і багато дуже робіт, де просто прописаний настрій і як він просто чудово виглядає. Отож, пане Ігоре, наостанок. Дякую. Хочеться почути від вас побажання тим людям, які теж прониклись творчістю і, можливо, теж візьмуть до рук пензлика, візьмуть фарби і будуть писати. Так. Ну, побажання буде одне, що, по-перше, треба працювати, треба пізнавати, як і кожну професію. От, а по-друге, мабуть, саме головне – це оставатися людьми і завжди цінувати те, що дав нам творець. Та? Але ж, якщо так коснуться, то і можливість цінувати красоту, і саму красоту він створив. А ми тільки вже інтерпретуємо. Тому, звісно, я пожелав би бути уважним. Не дарма ж кажуть, що художник бачить кольорів більше. А чому? Розвивається бачення, і ти бачиш і в кольорі більше, в природі замічаєш, і починаєш трошечки інше сприймати світ. От тому я хотів би побажати от такого багатства, щирості душі, відкритості і уважності. І тоді перед вами буде відкритий цей мир, світ живопису. Пане Ігоре, я вам дуже дякую. Справді, такі чудові позитивні слова. І дуже часто ми просто не помічаємо більшості того, що є
навкруги, а коли будемо уважнішими, ми все це зможемо для себе відкрити. Бажаємо вам творчої наснаги, задумів побільше, нехай вони з'являються в вашому житті самі по собі, і щоб хотілося писати, працювати і, звичайно, мати завжди міцне здоров'я і гарний настрій. Так, будемо чекати ваші у нашій студії, а дякую, ми зустрінемось за декілька хвилин.